У Рівному військовослужбовець торгував гранатами. Прапорщика 13-го армійського корпусу та двох його спільників, які виконували роль посередників, затримали співробітники обласного управління по боротьбі з оргзлочинністю при проведенні оперативної закупівлі. Ця злочинна група, кажуть у міліції, торгувала гранатами РГД-5. Прапорщик викрадав снаряди, які передавав своїм спільникам, а вже ті шукали клієнтів. Коштували гранати недорого. Їхня вартість коливалась в межах від 70 до 170 гривень. Продавав, з минулого року продавав гранати. Затримали, вилучили, вдома вилучили біля 30 гранат РГД-5. Тайник показав він на роботі. 111 гранат вилучили. Зараз працівники міліції та і самі військові ретельно перевіряють склади боєприпасів. Тим часом у міліції повідомили про перші звільнення керівників 13-го армійського корпусу. Вже звільнений з посади перший заступник команд. Тут не було командувача, виконував обов'язки, який Колєсник, генерал Колєсников. Зараз новий виконуючий обов'язки, розбираємось. Затриманий, я думаю, що і заарештований був прапорщик в першу чергу, і потім ті, хто продавав. Отримати коментарі військових не вдалося. Керівництво 13-го армійського корпусу спілкуватися із журналістами до завершення слідства відмовилось. Тим часом співробітники УБОЗу вже порушили кримінальну справу. Вони сподіваються з'ясувати, скільки снарядів, а головне, кому встигли продати підозрювані.